Запоріжанка Аліна Рудіна розповіла, створити електронний документ вирішила, бо дізналася, що не вистачає грошей на отримання тварин у зоокуточку на дитячій залізниці. Зоокуток – це є актуально, так? Куди можна і діти з батьками піти, і там просто як туристичний такий напрям міста Запоріжжя, куди можна зібратися всією сім'єю і провести, якби, свій відпочинок. Тварин більше, напевно, не потрібно. Я вважаю, що має місце саме розвиток того, що є, да? Покращення їх умов, тих тварин, які вже є. Аліна пояснює, звертається саме до Запорізької міської ради, бо вважає, що туристичною привабливістю міста, а зоокуточок, за її словами, є одним із таких об'єктів, мають опікуватися саме там. Каже, якщо петиція не набере достатньої кількості голосів, чи в міськраді відмовляться брати на баланс тварин, звертатиметься до громадських організацій. Ми ж розуміємо, що це повинні бути постійні транзакції, та, наприклад. І, можливо, там, тобто шляхи вирішення, вони можуть бути абсолютно різні, да, як це можна зробити гарно і правильно. Тут важливе лише, я думаю, бажання і якась підтримка з боку міської влади. Можливо, є доречним буде залучити якісь громадські організації до цієї проблеми. Так, тут в залежності від сприяння як і міської ради, так і директора департаменту. Це багатоаспектне питання, там і фінансування і тому подібне. Знову ж таки, за тваринами треба дивитися, на це також потрібно фінансування, як мінімум оплата праці особи, яка буде за ними доглядати і тому подібне, кормити. Начальник Запорізької дитячої залізниці Михайло Черненький каже, до міської ради звертався минулого і цього року, аби розглянули питання взяття на баланс тварин та птахів із зоокутка, але не отримав позитивної відповіді. За словами чоловіка, нині в зоокуточку залізниці мешкає 16 видів тварин та 18 птахів. Якщо ж міська влада не допоможе утримувати тварин, то їх передаватимуть до зоопарків країни та за кордон, додає Михайло Черненький. Зоокуток Запорізької дитячої залізниці означений керівництвом як непрофільний актив. Тому ми запропонували керівництву міста Запоріжжя передати їм на утримання всіх тварин і птицю, яка в нас знаходиться. Я думаю, якщо для нас це є не профільний актив, то для міста це є соціальний проєкт. Тим більше, що більше зоопарку в місті Запоріжжі немає. На сьогодні у нас немає ні фінансової, ні організаційної можливості, бо це потрібно планувати. Ми розуміємо, яка відповідальність, щоб утримувати цих тварин в належних умовах. На сьогодні департамент культури, він співпрацює з зоопарками і Харкова, і Києва, європейськими зоопарками, для того, щоб наших тваринок розмістити в нормальних умовах, як требується європейський рівень. Ми в бюджеті на 2022 рік не враховували цей напрямок. Ми будемо розмовляти з депутатами, будемо пояснювати, як це важливо. Бо прийняти то ми можемо, але саме головне, щоб ми могли в нормальних умовах содержати цих тварин. Нагадаємо, у жовтні минулого року двох ведмедів із зоокутка Запорізької дитячої залізниці відправили до приватного зоопарку міста Ренен в Нідерландах. Станом на 19 січня петицію про передачу тварин на утримання міській раді підписали 156 людей. До закінчення збору голосів залишилося 13 днів. Аби електронний документ розглянули на сесії Запорізької міської ради, він має набрати 750 підписів. Маргарита Галіч, Олена Пода, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.